Невродлива зустріча рада, знаєш тайні жаги і Содому, забуваєш себе заради, але ти не потрібна нікому. Утішаєш, ярієш, просю, віддаєш сорочки і хороми, розкриваєш єство на розтіж, але ти не потрібна нікому. Ти злетиш у підхмар'я літа, облаштуєш Едем на соломі, з бідаками ділишся хлібом, але ти не потрібна нікому. Замиряєшся з тим, що буде, шлеш привіти і ставиш коми, цілковито належиш людям, але ти не потрібна нікому. Так Господь у грішному світі душі кличе, але ж аксіома, на могріно марноти кліття, а його не потрібно нікому, а його не потрібно нікому, а його не потрібно нікому.